Безумовно, ми зустрічі задоволені, тому що це, по суті, перша зустріч міністрів юстиції G7, і під час цієї зустрічі обговорювалися лише питання України. Тобто, мої колеги не відволікались на жодні інші проблеми, був чіткий пріоритет. Це Україна, це агресія, і було чітке розуміння, що якщо росіяни не будуть покарані за те, що вони зробили, це буде однозначний провал для усього G7, для усіх учасників. І тому у нас є повне розуміння, що ми на одній сторінці з точки зору мети. З точки зору, як цієї мети досягти, є різноманітні думки з цього приводу, є повна одностайність щодо класичних інструментів, класичних кримінальних розслідувань національних, чи розслідувань, які робить Міжнародний кримінальний суд, тут так само. Щодо нових інструментів, які не випробовувалися раніше, як то конфіскація суверенних активів чи створення трибуналу, різноманітні думок більше, але так само з кожним новим заходом, з кожним новою зустрічю ми бачимо, що підтримка цих ініціатив зростає. Ну, тобто, є світло в кінці тунелю. По-перше, крок ми дійсно плануємо піти з проєктом резолюції Генасамблеї, де ми спробуємо отримати підтримку більшості в Генасамблеї з тим, що було дійсно прийнято рішення, що Генасамблеї таку створення такого трибуналу підтримує, як це і було, власне, з компенсаційним механізмом нещодавно. Тому це буде перший крок, але оскільки рішення Генасамблеї ООН, резолюції не мають обов'язкової сили, на відміну від рішень Ради безпеки ООН, потрібен ще інший юридичний механізм з тим, щоб такі трибунали оформити. І це буде, безумовно, міжнародний договір. Тобто це така сама процедура, як ми йдемо з компенсаційним механізмом, резолюція Генасамблеї ООН, міжнародний договір, так само десь з трибуналом. Буде резолюція Генасамблеї ООН і далі буде міжнародний договір про створення такого трибуналу. Тут є питання вибору не тільки в наших партнерів, але й в нас самих. Ми можемо зробити це порівняно швидко, але з обмеженою кількістю партнерів. Там умовно 10 країн можуть зібратися і створити трибунал там за місяць. Це цілком реально. Але ми можемо почекати, і тоді створення трибуналу підтримують не 10 країн, а умовно 30, 40, 100. Тобто питання зараз у тому, на якому етапі ми будемо готові зупинитися. Ми точно розуміємо, що трибунал нікуди не зінці, ми все його все одно його створимо. Питання в тому, що з плином часу у нас додаються країни, які готові його підтримати, і це означає, що можливо, є сенс таки додаткову кількість країн зібрати голоси, тому що потім їм вже імплементовувати. Ми не хочемо отримати, щоб 10 країн оформили трибунал, був винесений вирок, а потім інша частина світу приймала Путіна, наприклад, в себе в гості і робила вигляд, що нічого не відбувається. Ні, ми хочемо, щоб до механізму приєдналася якомога більше кількість країн, і чим впливовіше ці будуть країни, тим буде краще. Ну, от, власне, і така виглядає ситуація. Ми, знову ж таки, немає сенсу поспішати, там, наприклад, щоб у нас трибунал був за тиждень. Ми розуміємо, що Путіна фізично на лаву підсудних за тиждень не притягнемо. Тому поспіх іноді може заважати у цьому плані. Трохи почекаємо, зберемо більшу кількість голосів, прокачаємо Генасамблею ООН, подивимося, яка там підтримка, протестимо і будемо працювати.